Дії святих апостолів, глава 9. Навернення Савла й його перша діяльність. А Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященика, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його, а він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, оніміли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі і хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели й привели до Дамаску. І 3 дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один, наймення Ананій. І Господь у видінні промовив до нього: «Ананію!» А він відказав: «Ось я, Господи!» Господь же до нього сказав: «Устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла наймення, тарсянина, ось бо він молиться. І мужа в видінні він бачив, наймення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий. Відповів же Ананій: «Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив Єрусалімі святим твоїм. І тут має владу від первосвящеників, щоб в'язати їх усіх, хто кличе ім'я твоє». І промовив до нього Господь: «Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє». І Ананій пішов, і додому війшов, і руки поклавши на нього, промовив: «Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти ведючий і наповнився Духа Святого». І хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска, і зараз ведючий він став. І вставши, охрестився, і прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що він Божий Син. І дивом усі дивувалися, хто чув, і говорили: «Хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців оцього ім'я? Та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати і привести до первосвящеників». А Савл іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той – то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовилися його вбити, та Савлові стала відома їхня змова. А вони день і ніч чатували в воротях, щоб убити його. Тому учні забрали його вночі та й із муру спустили в кощі. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів і їм розповів, як дорогою той бачив Господа, і як він йому промовляв, і як сміливо навчав у Дамаску в Ісусове ймення.
І він із ними входив і виходив до Єрусалиму і відважно звіщав ім'я Господа. Він також розмовляв, сперечався з огреченими, а вони намагалися вбити його. Тому браття, довідавшися, відвели його до Кесарії і до Татарсу його відслали. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. І сталося, як Петро всіх обходив, то прибув і до святих, що мешкали в Ліді. Знайшов же він там чоловіка одного, наймення Єней, що на ліжку лежав 8 років. Він розслаблений був. І промовив до нього Петро: «Єнею, тебе вздоровляє Ісус Христос. Уставай і постели собі сам». І той зараз устав. І його оглядали усі, хто мешкав у Ліді і Сароні, які навернулися до Господа. А в Йопії була одна очениця, наймення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. І трапилося тими днями, що вона занедужала й вмерла. Обмили ж її й поклали в горниці. А що Ліда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній прибуває Петро, послали до нього 2 мужів, що благали: «Не гайся прибути до нас». І вставши, Петро пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю. І обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх Сарна робила, як і з ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив і, ставши на колішки, помолився і, звернувшись до тіла, промовив: «Тавіто, вставай!» А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її, і закликав святих і вдовиць, та й поставив живою її. А це стало відомо по цілій Йопії, і багато хто в Господа ввірували. І сталося, що він багато днів пробув у Йопії, в одного гарбарника Симона. Амінь.